Дисклеймер номер 1. Коли ми зараз з вами будемо говорити про ситуацію на польсько-українських кордонах, ми не рівняємо всіх під одну пряму лінію. Ми розуміємо, що польський народ висловлює солідарність із нашою країною. Ми знаємо, що Польща прийняла велику кількість наших біженців. Ми знаємо, що Польща досі допомагає нашій країні, але зрештою те, що відбувається на кордонах, воно відверто шкідливе не тільки для України, а й безпосередньо для нацбезпеки Польщі. Тому що коли ми говоримо про так званий російський слід у цих протестах, то його навіть довго шукати не треба, він там на поверхні перебуває. Але давайте спершу з вами поговоримо про ті оперативні нюанси, які відомі станом на зараз. Сьогодні, втретє, у Польщі невідомі висипали на землю збіжжя з 3 українських зерновозів. Власне, протестувальники, невідомі зловмисники, яких зараз називають, відкрили 3 зерновози і висипали на землю збіжжя. Про цей інцидент повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. В Укрзалізниці тим часом повідомили, що вже готують звернення до польської поліції. Трапилося це нині вранці, 23 лютого, у передденні роковин повномасштабного вторгнення Російської Федерації на залізничній станції Дорогуськ. Невідомі розкрили 3 зерновози з ріпаком і висипали їх на землю. Зацитую частину повідомлення від пана міністра. «Скажу лише, що безкарні злочини завжди повертаються. Чи то військова агресія, чи зіпсоване зерно. Злочинці мають бути покарані, аби в інших не було спокуси повторити їх». Я ще раз додам, що в Укрзалізниці заявили, що вже готують відповідне звернення про інцидент до правоохоронних органів Польщі. Будемо сподіватися, що офіційна Польща на цей акт, я навіть не знаю чого, якимось чином відреагує і притягне отих невідомих зловмисників до відповідальності. Я також додам, що цей вантаж, як і інша аграрна продукція, їхав транзитом через територію Польщі до Німеччини. Навіщо висипали? Невідомо. Але я нагадаю, що вже не вперше вони роблять ось такі акти. Добре, я сподіваюся, що до кінця цього блоку слово все ж таки з'явиться пристойне, тому що спершу зерно вони висипали 11 лютого, а це, я нагадаю, 3-й день їхніх тих масштабних акцій. Згодом 20 лютого і тепер 23 лютого маємо. Що він там нюхає? От скажіть мені, будь ласка. Що він там відчуває? Він відчуває, як те зерно пахне мінами, на яких українські фермери те зерно збирає. Добре, вибачте. Емоційна тема, насправді, але давайте розбиратися просто по фактах. 11 лютого, потім 20, тепер 23. Ми бачимо, що ці випадки частішають, і ми бачимо, що насправді у польської сторони станом на зараз немає таких дуже дієвих механізмів для того, аби припинити ось це неподобство, яке там відбувається. Я хочу сказати, що напередодні український президент Володимир Зеленський звернувся до польських посадовців, зокрема до прем'єра Дональда Туска і президента Анджея Дуди, з закликом прийти на кордон і вирішити цю ситуацію нарешті. Він також закликав приєднатися представників Єврокомісії, однак прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відхилив запрошення президента прибути саме на кордон, тож тепер урядовці найімовірніше зустрінуться 28 березня у Варшаві, але до цього моменту залишається більше місяця. У Польщі тим часом шукають альтернативні рішення, як можна припинити блокаду. Дональд Туск заявив, що пункти пропуску, визначені дороги та залізничні колії, віднесуть до об'єктів критичної інфраструктури. Це дозволить пропускати гуманітарні та військові вантажі, і на режимних об'єктах заборонено проводити протести. Але будемо дивитися і побачимо, як на це зреагують мітингувальники, чи справді таке рішення запровадять швидше, ніж 28 березня, коли українська та польська сторона мають зустрітися у тамтешній столиці. І тепер давайте поглянемо на ту ситуацію, яка відбувається, трохи масштабніше оглянемо її з точки зору європейської арени і подивимося, що там станом на зараз відбувається. Євросоюз
має певну домовленість поміж країнами-членами, яка називається Green Deal, тобто «Зелена угода». Пов'язана вона з тим, аби скоротити викиди небезпечних речовин і сповільнити зміну клімату до 2050 року. Стосується воно різних категорій, того, що ми з вами, наприклад, використовуємо кожного дня, бо це і агропродовольство, і транспорт, і протести стосовно транспорту уже відбувалися, і тепер от фермери вийшли на протести у різних країнах Євросоюзу. Це відбувається не лише у Польщі. Вони протестують проти так званої «зеленої угоди». Вони хочуть, аби вимоги для їхнього продовольства стали менш такими різкими, тому що там і зменшення кількості пестицидів, і добрив, ну і зрештою економічна ситуація у 2024 році не є якоюсь дуже приємною, збільшується вартість палива, інших важливих матеріалів, ну і зростає конкуренція, у тому числі через українське зерно, яке з певними пільгами без мит заїжджає до країн Євросоюзу. Усюди мітингувальники висловлюють обурення саме зеленою угодою. І в Польщі це обурення правилами для зменшення зміни клімату акуратно загорнути, знаєте, в українську тему. Поляки упродовж тривалого часу, польські мітингувальники упродовж тривалого часу говорять про те, що українське зерно – це дуже велика загроза для них. Велика загроза, перш за все, тому, що начебто воно заходить без мит, заїжджає з різними пільгами, які запровадила Єврокомісія, що у травні 2022 року, і це, мовляв, створює нездорову конкуренцію. Друга їхня причина – це відверта російська цинічна пропаганда про те, що українське зерно начебто якесь не таке. І отой кадр того польського протестувальника, який нюхав українське зерно, він найімовірніше пов'язаний з тим, що у декого, знаєте, в Ютубі велика кількість оцих їхніх там локальних пропагандистів, які намагаються розповідати про те, що українське зерно шкідливе для здоров'я. Але я ще раз нагадаю, що дуже часто це зерно йде транзитом через Польщу до Німеччину. І давайте собі уявімо таку ситуацію, де німці не зауважили, що зерно якесь не таке, а от польські мітингувальники точно знають, що, правда, з Ютубу, з Твіттера, з пропаганди і повідомлень, які абсолютно нічим не підкріплені. Ну, напевно, в Німеччині мають якісь норми і знають, яке зерно має до них прямувати. Ну і от, бачите, ця блокада польських кордонів триває. Я б хотіла, аби ми з вами зараз от коротенько послухали польського фермера, навіть не фермера, польського перевізника, який приєднався до цих протестів, що він розповідає і як він взагалі відповідає на питання, що в Україні триває загарбницька війна і блокада ускладнює постачання важливих речей, військової, гуманітарної допомоги, комерційних товарів до нашої країни. І чи розуміє він, що якщо Україна програє, то він вже буде протестувати не проти українських фур, а проти російських танків? Слухаємо. Варшава нічого про то не думає, ані ви, пані, ані я, ані український президент, ані польський не буде розуміти, що відбувається. Два президенти не знають того, що буде відбуватись. Єдине, що я знаю, що ми всі тут стоїмо за свої гроші. І 2 роки тому ті самі люди були тут, щоб допомагати вам. Я 2 роки теж тут був і за свої гроші купив машину товаришу, який пішов воювати на Схід. Тоді 2 роки тому я був за українців, я зараз стою тут за свої інтереси та інтереси колег. Ще одна річ, яка нас нервує, що українці наганяють на поляків те, що нам гроші платить Путін. Чи ви розумієте, що це не мудро з вашої сторони, що українці роблять із себе дурних та смішних? І кожен поляк через це відвертається від вас. Ви є добрий народ, я їжджу до України, я ніколи нічого поганого не бачу. Українці не ворожий народ до поляків. Бачите, ось таке обґрунтування. Якщо ми з вами трохи перенесемося на територію Польщі і подивимося, якою ж ситуація є з точки зору польських перевізників, які свої протести розпочали 6 листопада, і з точки зору польських фермерів, які ось такі акції протесту, подекуди цинічні, влаштували саме із 9 лютого, то, можливо, все ж таки якісь вимоги до Польщі, до свого уряду і, власне кажучи, до Єврокомісії у них все ж таки є. Але
Але вони вперто намагаються не визнавати того факту, що цю проблему вони вирішують не у Варшаві. Її вони вирішують на території країни, яка сама обороняється від ворога і є своєрідною територією, через яку поки що ворог пройти не може. І, відповідно, поляки і ті ж самі мітингувальники зараз у безпеці тільки через те, що Україна обороняється. Ось такою залишається ситуація. Ну, пильнуємо за тим, чи справді Польща буде розслідувати ось ці відверто проросійські провокації з зерном, які зараз відбуваються на польських кордонах.